Скажи нам, а кого б ти хотів привітати з Новим роком? Маму і папу. Маму і тата. Вовку синюю порою примостився під сосною. Сиві валенки вовчишку бурмотить. Зима вже близько. Шубу теплу власну маю. Лапи валенки скуваю. Ще пошию рукавичі вовченята ми вовчичі. Что тебе Дед Мороз подарил? Конфету. Конфету? Вот только что. А вообще под елка, что ты нашла что-то на Новый год? Да. А что? Я нашла кухню и нашла еще котенка. Ух ты. А ты знаешь вершик або песни про Новый Рик? Нет. Ну, стишки или песенки, знаешь? Стишки. Ну, расскажешь нам? Что с отсюда вижу я? Я банька красавица, всем по яблочко сейчас, лисанке понравится. Убегаю, убегаю, яблочки вам оставляю. Скажи, а кого бы ты хотела привітати с Новым роком? Маму. Маму? А кого б ты, что ты хотела мне побажати на Новый рік? Здоровья, так? Да. Счастья. І всього найкращого, да? Ой, зивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А першому та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому та й побувала, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому квітку розшукала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ми б хотіли привітати всіх, але особливо бабулю Любу та діду Вітю, Женю, Аліну та мого крісного Сережу. А кого ще б хотіли їм побажати в Новий рік? Щастя, здоров'я, щоб вони ніколи не ссорилися. Добре, щоб ніколи не сперечалися, завжди посміхалися. Дякуємо, дівчата, з Новим роком вас! Щедрих, щедрих, щедрі вочка від хати до хати, добрих друзів добрим словом раді привітати. Вищі чари, повні чари, чари-чарівниці. Нічого, трошки забулася. Скажіть, а кого ви хотіли привітати з Новим роком? Ну, по-перше, свою сім'ю, свою родину, а також всю Україну, нашу неньку батьківщину. Скажіть, а що ви хотіли побажати в Новому році харків'янам? Щоб ми були всі щасливі, щоб все було дуже добре, щоб всі здорові були. Ну, мабуть, це, по-перше, так як ми 11 клас, ми хочемо побажати всім поступити туди, куди вони бажають. Так. Дякуємо, дівчатка, з Новим роком. Вас сподіваюся, що ваше задумане обов'язково здійсниться. Вітаю вас. Ёжик смотрить на сніжинки, это думает ежинки, белые колючие и к тому же летучие. Паучок на паутинке тоже смотрит на сніжинки. Іж какие смелые эти мухи белые. Зайчик смотрит на снежинки, это заячьи пушинки. Видно, заяц весь в уху, чешет шубку наверху. Мальчик смотрит на снежинки, это маленькие смешинки. Не поймет он почему, очень весело ему. Итак, весь Харьков с Новым роком, чтобы у нас жили здоровые, и у них побольше было друзей, любови и...
здоровья. И здоровья. Гарного настрою, так? Да. Под елкой новогодней шумит яркий хоровод. Это значит, что сегодня мы встречаем Новый год. Ух ты, який гарний, чуєш? А що тобі подарував Дід Мороз на Новий рік? Мені куклу подарував. Ляльку якусь звичайну чи якусь цікаву? Цікаво таке. Цікаво? Скажи, а кого б ти хотіла привітати з Новим роком? Бабусю. А що б їй побажати хотіла? Щоб вона була здорова і... Щоб завжди посміхалася, так? Так. Щоб в неї був гарний настрій і щоб вона почастіше балувала таку внучку, як ти. Діло було в январі, стояла ёлка на горі, а возле этой ёлки бродили злые волки. Вот как-то раз ночной порой, когда в лесу так тихо, кричает волка под горой, зайчата и зайчиха. Скажи, а кого бы ты хотел поздравить с Новым годом? Дедушку, бабушку. И всех родных, да? Да. Поздравляем и тебя с Новым годом. Пусть он тебе подарит чудо, наполнит счастьем и добром. Душа твоя красивая будет, а в сердце поживет любовь. Ух ты, какое цікаве поздоровление. Скажи, а кого ты хотел привітати с Новым роком? Поздравлять? Да. Мою маму и папу, потому что я на Салтовке, они на ХТЗ одни сидят. Скажи, а как ты думаешь, как Дед Мороз приходит в дом к деткам? Он посылает своих ангелочков. И ангелочки дарят подарунки, так? Да. А как ты думаешь, а как он дізнається про то, что хочет каждая дитина на Новый рік? Який подарунок? Дети пишут письма и подставляют под елочку, а Дед Мороз им подаривает. Мамочки, передаю привет бабушке. Лиза, привет! Я тебя люблю. Я хочу передать привет маме, папе, сестричке и своему брату. Как в сказке придет Новый год, миллионы огней на елка зажжет. Я вижу всех старых друзей, сегодня мы вместе, мы вместе. Мы желаем любви в Новый год, знаем, счастье придет и нам повезет. Годом Харков! Сніг летить, наче пух. Дід Мороз тягнув кожу. Взяв мішок на плечі, іди он до малечі. Діточки в очікав, віконця вилікав. Виглядає, ти прикольне свято, даже варит внучаток. Дід Мороз худий фуріс, і я ринку нам привіз. Невелику істунку у зелену кружку. Ми яриночку взяли і ляхками одягли. Скажи, Даш, а как Дед Мороз дарит детям подарки? Как Дед Мороз это делает? Знаешь? Он ночью, наверное, подкрадывается под елку, да? Да. И оставляет подарки, да? А как ты думаешь, как он узнает, какой подарок кому подарить? Кому угодно, какие дети просят подарки, какой ему Дед Мороз дарит. Письма Деду Морозу дети пишут, да? А ты писала письмо Деду Морозу? Пока нет. Пока нет. Ты еще не умеешь писать, да? Ай. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun just to ride in one car super sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. All the fun just to ride in one car super sleigh. Dashing through the snow, running around the super sleigh. In the snow, laughing on the way. Все. Трошечки закінчуємо і скажи, кого б ти хотіла привітати з Новим роком? Бабушку, папу, маму, всіх. А кому б ти хотіла ще побажати? Там здоров'я, щастя? Бабушки, сестрі, много кому. Тоді бажаю, щоб обов'язково твої побажання збулися. Тобі також гарного нового року. Ти в школі навчаєшся чи в садочку? В школі. Тоді бажаю гарних оцінок тобі в новому році, щоб ти закінчила на відмінно і була гарною дівчинкою. Дякуємо. З Новим роком тебе. З Новим роком. Скажи, а кого би ти хотіла поздравити з Новим годом? Знаю. Родственников, наверное, да? И друзей. У тебя есть друзья? А что тебе Дед Мороз подарил на Новый год? Конфетку.